Це кадри пересадки нирки 7-річному Владиславу Архитку з Тернопільщини. Операцію провели у Львові. Пересадили нирку Владиславу в день його народження. Хлопчик розповідає, цього року він піде у перший клас. Вони будуть вчити писати до школи, далі рахувати, далі читати. Та й далі бігати. Пересадку нирку зробили мені. Катетер добрали дяльза, шейка прийняли, і я вже йду додому. Владислав – найменший за віком та вагою пацієнт, якому провели пересадку нирки від посмертного донора у Центрі трансплантації першого медоб'єднання Львова, розповідає завідувач урологічного відділення лікарні Святого Миколая Дмитро Шевчук. Складність операції була в тому, що це була повторна трансплантація, що ця трансплантація виконувалася з лівого боку, хоча зазвичай частіше і простіше технічно виконувати справа. Але справа нирочка вже була татова, вона не видалялася, ми мали робити доступ зліва, але садити в те саме місце, де була трансплантована татова нирочка. Тобто з тих рубців треба було виділити судини, і то було технічно надзвичайно важко. По-перше, маленький діаметр судин, по-друге, рубцевий процес внаслідок попередньої операції. Дмитро Шевчук розповідає, 3 роки тому хлопцю пересадили нирку батька, проте вона перестала функціонувати. Через це Владислав майже рік був на діалізі. Гемодіаліз – це така фільтрація апаратна крові, коли власні нирочки не можуть працювати, виводити ті токсини, і власне апарат очищає кров через спеціальні трубочки, які встановлені у центральні судини. Дитина стала здорова, почала гарно їсти, апетит появився, нічого його не болить. Ми не звикли такого чути, що в нас там креатинін нормальний, чи вона нормальна, що в нас все добре. Ми до такого вже не звикли, і коли лікарі нам кажуть, що все добре, то для нас ще трошки так дивно.